Мурал із зображенням Богдана Хмельницького з'явився на території одного з підприємств Запоріжжя. Створив його художник із Донеччини Олександр Корбан. Зобразив портрет на стіні одного з цехів. Я щось пробую, щось нове, і, наприклад, ця робота, як я зробив в цьому стилі, це дуже, ну, дуже просто. Я люблю малювати в зошиті, люблю малювати ручкою. І взимку я сидів, малював і подумав, а чому б не спробувати зробити таку стінку колись. Я вийшов, зробив одну-дві, і мені здалося доволі таки цікаво. Цей стінопис – перший із серії робіт проєкту «Кожен із нас – герой». Невдовзі Олександр Корбан зобразить інших видатних українських діячів різних епох. Мені дуже подобається побільше б таких картин, бо дуже сіро зараз у ці дні. А ці картини якось людей надихають. Я бачив, як цей витвір створювався поетапно. Мені спам'яталось, що одразу кидалося в очі ця наша булава, символ влади, символ держави. Мені подобається. Я ще більше вам скажу, я переїхав з міста Маріуполь, де у нас теж були витвори Сашка. Так, це була дівчинка Мілана з медведиком. Це відомий зараз теж символ, тому що, ну, на жаль, мабуть, він вже знищений.